Добрий вечір. Самоізоляція без конфлікту. Така сьогоднішня тема дня. Уже минає 36-й день, як в Україні триває карантин через коронавірус. Нас закликають залишатися вдома, аби не наражатися на небезпеку заразитися. Як ізоляція впливає на людей, та чи всі ладні самотужки справитися з одноманіттям і обмеженою можливістю живого спілкування поза стінами своєї домівки? Цим цікавилася наша колега Катерина Шевчук у психологині Альони Маримунської. Подивимося. Хмельничанка звернулася за онлайн-консультацією до психолога. Дівчина погодилась, аби знімальна група була присутня під час заняття. Як поводити себе вдома і не зійти з розуму? Як спокійно реагувати на те, що ми не можемо покидати домівки? Зараз ви бачите частину заняття. Психологиня Альона Маримунська показала нам декілька технік. Аби зняти напругу, допоможе наступна. Ручки помили, пальчиком поводили легесенько по своїх губах. Тут знаходяться певні точки, які допоможуть вам через процеси дії на пам'ять, допоможуть вам заспокоїтись. Наступна вправа є універсальною і допоможе зняти інформаційне навантаження, каже Альона Маримунська. Беремо листочки і пишемо. Мене зараз турбує те-то. І весь оцей поток ваших думок переводити на папір. Ви написали тут текст. Що ви робите? Не перечитуючи жодного листочку, ви оце рвете і викидаєте в смітник. Жодної стрічки звідси перечитувати не можна, тому що це інтелектуальне сміття, яке було в вашій голові. Альона Маримунська розповідає, що зараз у період карантину кількість звернень збільшилась. Звертаються люди різного віку. Звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома, сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Питання батьки і діти – це друге ключове питання. Ну і, звісно, є дуже мало таких звернень стосовно насилля. Насилля психологічного в першу чергу. Є категорія людей, які звертаються, тому що їм страшно захворіти. Самим актуальним є питання фінансів. Люди фінансово відчувають брак коштів. Психологиня каже, нові умови життя та ізоляція – це стрес для організму. Аби легше перенести карантин, потрібно дотримуватись декількох правил. Спільні правила можуть бути стосовно особистих кордонів, але спільна діяльність не завжди на карантині зараз може бути плюсом, тому дайте можливість кожному по-своєму справитися зі стресом. Частіше приймати ванни. Вода дуже добре вивільняє все-таки емоційний заряд негативний і очищує таким чином. Створіть 5 правил для сім'ї, які дуже ключові. Перше правило – в кожного має бути своїх 15 хвилин. Це час на себе, який рятує від багатьох моментів. Дивіться якісь фільми, мультфільми, те, чого раніше не було. Це можуть бути настольні ігри, навіть якщо ви ніколи до цього не грали. Моменти тактильних дотиків, яких так не вистачало. Обійми дійсно є порятунком від стресу. Складайте план на день, і таким чином у вас буде чітко розмежовано. От графік, по цьому графіку тоді ми їмо, а тоді займається тато, тоді мама, тоді дитина. Коли дитина така активна, дуже їй потрібно багато задач ставити, тоді вона не буде не знати, де себе діти. Тобто тут можна малювати, можна разом готувати, тісто дуже добре, да? Тому що ви щось можете разом ліпити, створювати, пластиліни, якісь фігури. Коли дитина має задачу, і їй це цікаво якимось чином робити, це нові якісь дослідження, тоді їй простіше переживати стресові ситуації. Детальніше з'ясувати причини психологічного дискомфорту самоізоляції, наслідки сімейних конфліктів і методи їх запобігання нам допомагатиме Євген Потапчук, доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми працюємо наживо. Тема транслюється у мережі Facebook, там можна залишати коментарі. Якщо маєте запитання по сьогоднішній темі, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Пане Євгене,
У сюжеті йшлося про те, що нові умови життя та ізоляція – це стрес для організму. Які чинники здатні впливати на поведінку людини на карантині, зокрема на міжособистісні стосунки у сім'ї? Потрібно сказати, що карантин передбачає низку обмежень і змушує людей дотримуватись певних правил. Насамперед, це сидіти вдома, обсервація. І це не дозволяє людині задовольняти низку своїх потреб. А кожна людина – це унікальна така особистість, яка потребує щось пізнавати, щось чимось займатися, і вона ще витримує цього певні позитивні емоції. Їй подобається, не подобається, їй приємно чи неприємно. Так ось під час таких обмежень, звісно, що їй багато чого не подобається і їй неприємно. І тому ці речі вони можуть позначатися як на її стані душевного благополуччя, так і на стосунках. Про що йде мова, про які потреби? Тут доречно згадати потребу або піраміду потреб Маслоу. За цим дослідником кожна людина вона залежить від низки чинників по життю. І серед таких чинників називаються фізіологічні потреби, потреби в безпеці, соціальні потреби, потреба в повазі і потреба в самовираженні або самоактуалізації, самореалізації. Так от, дивіться, якщо ми звернемо увагу на потреби нижчі, фізіологічні потреби, то, можливо, в умовах карантину людина може задовольнити багато з них, якщо мова йде про їжу, одяг, житло, відпочинок, рух. Але, знову ж таки, тут можуть виникати певні моменти, які негативно позначаються на стані її душевного благополуччя. Наприклад, коли мова йде про їжу, то тут їй турбує, де їжу взяти, де заробити кошти. А коли вже їжа є, то як так з їжею контролювати себе, щоб норму не перебирати, щоб її доріжка до холодильника не була дуже такою... Частою. Так. Бо тоді вже булімія може виникати. Проблема руху. Бачите, потреба є організму кожної людини в русі, а обмежені простори, це якщо ми говоримо про квартиру, то тоді важко в квартирі десь це зреалізувати, цю потребу. Хоча практика показує, і ми нижче будемо говорити про те, що можна це також робити. Далі потреба у безпеці – це наскільки людина себе відчуває захищеною. За своє здоров'я вона не турбується чи турбується, за здоров'я своїх рідних і близьких, за збереження свого майна, ну і наскільки вона впевнена в своєму майбутньому, завтрашньому дні. Звісно, що в умовах такого інформаційного, якогось такого негативного впливу, вона турбується, в неї виникають негативні психічні стани, тривога, тому що вона не знає, вона боїться, щоб ця хвороба не з'явилася в неї чи в її рідних і близьких. Далі йде мова про соціальні потреби. Це також дуже важлива потреба, тому що людина – це соціальна істота. Вона потребує спілкування, вона потребує дружби, любові, належати до якоїсь групи, виконувати якісь трудові навички, а в умовах карантину – звісно, цього не може людина зреалізовувати, і відповідно в неї появляється також невдоволення і викликають негативні психічні стани. Також інші потреби, вони не можуть повною мірою бути задоволені. Таким чином, мова йде про те, що порушується якась зона комфорту. Часто науковці виділяють таке поняття, як зона особистісного комфорту. І коли людина не впевнена в тому, що вона здатна задовольнити свої потреби, коли виникають в неї тривоги, якісь певні, якісь страхи, звісно, що ця зона комфортно порушується, а в умовах карантину посилюється страх, що вона може втратити те, що вже й мала, а не тільки якихось ще більш кращі речі здобути. І вона боїться, їй не подобається, що вона може втратити оцей життєвий комфорт. І за цього виникає багато різноманітних проблем, в тому числі і в міжсобистісних стосунках. Я з цього приводу, якщо ви дозволите, хотів би лист один зачитати, який мені прийшов повідомлення у Фейсбуці. Що пише з цього приводу моя співрозмовниця? Вона пише: «Дуже важко на карантині. Зі своєю роботою треба розібратися, багато зараз її маю. Уроки з донькою теж, а їх стільки задаю, що мозок плавиться. У сина теж купа уроків, а комп'ютер один. А ще потрібно їсти, без кінця готувати. Коротше, це якийсь дурдом. Моя нервова система не витримує, якщо ще й чоловік буде вдома постійно знаходитись». Уявіть собі, навіть в такому невеликому повідомленні, воно тут купа йде таких сигналів тривожних. І напруга така відчувається. Так. Тому от навіть оцей, це повідомлення, воно характеризує от такі середньостатистичні проблеми, які існують в наших сім'ях. Давайте коротко зупинимося на тому,
між ким виникають конфлікти, бо вони виникають не тільки між чоловіком і дружиною, а ще й з іншими членами сім'ї. І які сімейні конфлікти виникають найчастіше? Практика показує, що найчастіше виникають конфлікти між шлюбними партнерами. Це подружні конфлікти, так називаємо. Конфлікти між батьками і дітьми, і конфлікти між дітьми або ж братами і сестрами, будемо так говорити. Так от дивіться, якщо мова йде про конфлікти між шлюбними партнерами, то тут проблема в тому, що дуже часто є якісь латентні, приховані протиріччя, які в свій час вони на них не звертали увагу, тому що вони ігнорувалися іншим. Так, були зайняті своїми справами. А тепер, чим нижчий рівень між особистісної сумісності у партнерів, тим більше вірогідне, що тоді виникає якраз проблема в тому, що вони починають з'ясовувати ось ті латентні проблеми, які були приховані раніше. І насамперед, тут мова вже йде про те, наскільки партнери між собою сумісні за інтелектуально-світоглядним, за морально-психологічним, за матеріально-фінансовим, господарсько-побутовим рівнем привабливості. І практика показує, що тут дуже часто виникає насамперед перша проблема – це інтелектуально-світоглядна несумісність. Партнерам нема про що говорити, вони не на одній хвилі. І якщо раніше навіть були таке, що зверталися з проблемою, що мені мало партнера, мені нема з ким поговорити, не задовольняю функцію співрозмовника цікавого, то тепер дозвольте, наступна проблема. Якщо, можливо, я не так буду розказувати, як ви, але як людина, яка теж живе під час карантину, напевно, коли приходили шлюбні партнери додому, вони могли розповісти про те, що було на роботі, що було там ще, а зараз вони вдома, і навіть ця тема, її вже немає. Обмежується певний якийсь об'єм інформації, так, яка була цікава, теми для обговорення, все їх зменшилося до мінімуму, вони отримують вже інформацію в основному з джерел засобів масової інформації, яку вже можна і так отримати, але є прагнення в багатьох обговорити деякі речі, отримати якусь зворотню реакцію, поділитися якимись речами, якимись роздумами, тому що це йде передача і цікавої інформації, і якихось емоцій. І не кожен співрозмовник, не кожен партнер здатен це робити. Оця функція цікавого співрозмовника, вона може знівелюватися, або комусь вона не зовсім дана. І зараз, як ніколи, є потреба, щоб дійсно зреалізовувати її. Є в такій сім'ї, де крім теми «що поїсти», і, можливо, там, що купити, мало інших тем. А функція цікавого співрозмовника – це якраз знаходити цікаві теми і обговорювати їх, і тоді набагато цікавіше стає між партнером в повсякденному житті. Я тут знову би хотів би вашу увагу, якщо ви дозволите, звернути на одне повідомлення, яке мені теж надіслали на Фейсбук. Що мені тут пишуть? Після прослуховування вашого відео я задумалась над стосунками з партнером, і їх аналізую. Насправді, мені у стосунках важко через інтелектуально-світоглядні розбіжності та по проведенню спільного часу. Фактично те, про що я зараз говорив. Мене це пригнічує, але він змінюватись не налаштований. Наголошую, що я за все, що він робить, а не робить взагалі нічого, чіпляюсь, і мені все не подобається. Наші стосунки не розвиваються, не удосконалюються, не ростуть, вони існують. От така, знову ж таки, проблема, бачите, суто психологічна. Саме партнери створили таку проблему. І тут небажання іншого партнера якраз йти на зустріч. І нижче я буду говорити про те, як з цієї ситуації потрібно виходити. Так. Батьки і діти. Зараз діти вдома, і у батьків ще додаткове навантаження робити уроки, і вчитися разом з дітьми. Що тут? В чому тут конфлікт виникає? Тут знову проблема в тому, що на батьків багато обов'язків, знову ж таки, нових з'являється, тому що потрібно не тільки займатися побутовими справами, по господарству, готувати їжу, прибирати, але ще й потрібно більше уваги приділяти дитині, робити з нею уроки, готувати якісь предмети. Якщо раніше цю функцію виконувала школа, якісь гуртки, тепер це більше навантаження йде на батьків. І з-за цього виникають певні
роздратування, тому що не всі готові до цього, по-перше. По-друге, йде перевантаження, особливо хтось з партнерів може самоусуватися. Є таке, коли одна людина на себе цю функцію бере, а інший партнер не допомагає. І це викликає невдоволення, роздратування між партнерами. І, звісно, ще може і дитина бути як заручником такої проблеми. Далі проблема йде в тому, що дитина по своїй природі, вона надзвичайно активна, в неї багато енергії, і цю енергію десь потрібно діти. А в умовах такого обмеженого середовища, вона, звісно, десь тоді виходить за межі якоїсь такої поведінки, очікуваної від неї, і батьки починають гримати на неї, кричати, що вона щось порушує, щось не так себе поводить, не розуміючи, що це є природня потреба в дитини. І, можливо, треба організувати так її розклад дня, щоб вона мала можливість і зайнятися якоюсь гімнастикою, п'ятихвилинкою якоюсь. Батько може взяти сина і з ним разом зробити цю п'ятихвилинну таку спортивну п'ятихвилинку. Може сказати йому, а давай ми вигравімо таку в ігровій ситуації, наприклад, повіджимаюся від підлоги. А хто більше? Дитина може там робити і не зовсім якісно, але його можна похвалити і сказати, який ти молодець, а ти більше за мене. Це для дитини така похвала, вона ще більше намагається робити. Можна якісь інші варіанти ігрові робити. Урізноманітнюється спосіб спілкування. Абсолютно правильно. Так, і треба розуміти, що для дитини провідним видом діяльності є гра. Тому треба через гру намагатися робити, і в тому числі і уроки. Я ще хотів би вашу увагу звернути, що між дітьми теж виникають. Особливо, що, а що там? Там також проблема, тому що одна дитина, вона так багато енергії має, а тут дві дитини чи три дитини. І між ними також виникають якісь конфлікти. Вони намагаються до себе увагу таким чином батьків привернути. Теж буває таке, що десь рівнують чи свого брата, чи свою сестру, що більше уваги приділяють, чи більше люблять. А ось. І іноді це свідомо чи несвідомо може така бути поведінка. Через те вони в такій ігровій варіанті десь починають переходити знову ж таки межу. Хтось починає плакати, скаржитися, скиглити. Це викликає невдоволення батьків, знову ж таки. І конфлікт вже такий і між батьками, і дітьми, і між самими дітьми. Тому, знову ж таки, тут актуально те, про що я говорив. Треба правильно організовувати і розпорядок дня, розподіляти обов'язки, щоб діти знали, що не також є певні обов'язки. Залучати її до певних справ, там і на кухні можна, і в ванні, десь прибрати, десь це навчити. Таким чином можна і моделлю поведінки таку демонструвати, що давай разом зробимо, я тобі покажу приклад. І заохоти дитину щось робити таке корисне. Скажіть, от ми сказали, що може стати причиною, а що, коли виникає конфлікт? І які ті конфлікти бувають, якщо їх класифікувати так коротко? Дивіться. Бо ще маємо поговорити про те, як їх запобігати. Так, дивіться, я хотів звернути увагу на те, що серед основних причин виникнення сімейних конфліктів під час карантину можна назвати насамперед те, що це неправильний розподіл обов'язків та сфер відповідальності. І фактично те, про що я вже говорив вище, воно підкреслює цю думку. Далі це незадоволення інтелектуально-світоглядних потреб, коли не виконують ролі цікавих співрозмовників, порадників, розрадників, мотиваторів і тому подібне. Далі, знову ж таки, і морально-психологічний чинник тут впливає, оскільки треба ділитися емоціями, треба пригорнути свою дитину. Так само і ці дотики, про які вже говорила моя колега, вони важливі. І між партнерами, і між дітьми і батьками. Гарне слово сказати, похвалити, просто поспілкуватися на якусь тему, послухати дитину, бо іноді кажуть, ти вже мені надоїв. Це, знову ж таки, неправильно. Треба мати терпіння вислухати дитину. Вона може говорити не таке, що нам хочеться, але треба розуміти, що це просто дитина. Вона не може свою поведінку, модель поведінку демонструвати нам таку, яку ми очікуємо, тому що вона ще просто доросліша, і її треба навчати. І батьки мають бути прикладом для того, як це робити. Крім того, ще можуть бути проблеми, які стосуються, знову ж таки, господарсько-побутових потреб. Ми розуміємо, що може бути проблема квартири, коли перебуває сім'я, може в будинку бути. Знову ж
таки є певні речі. Зараз я знаю, що є конфлікти через те, хто прибуде прибирати після себе. Наведе там на балконі, чи в ванній кімнаті, чи в туалеті, чи в іншій кімнаті, навіть свою кімнату, щоб прибрати. Тут можна це робити разом, можна правильно навчити, можна показати деякі моменти, які от в ігровому варіанті можуть бути. Але треба ще розуміти, що діти бувають різного вікового періоду. От проблема багатьох батьків, що вони просто сприймають дитину як дитину, не розуміючи, що дитина, якій 5 років, якій 15, це велика різниця. А потім вони дивуються, чому 15 років дитина так себе грубо поводить. Тому що вони вже втратили контакт емоційний з цією дитиною і не розуміють, що це вже доросла дитина, з якою не можна говорити з позиції зверхньої, грубо, а треба як з рівноцінним партнером розмовляти. Що робити, якщо сімейний конфлікт уже виник? Сталося, вже посварилися. Бачите, це... Я ж хочу таку ремарочку зробити. Ми запитували в поліції, чи зросла кількість звернень по факту домашнього насилля у період карантину. І виявляється, що на Хмельниччині ця кількість звернень не зросла. Справа в тому, що ми розуміємо, що є певні причини. Зараз більшість людей знаходиться в такому закритому просторі, знаходяться по домівках і під контроль один одного. Функція соціального контролю тут в сім'ї, вона вже, мабуть, більш сильніше реалізована. Але треба розуміти, що коли виникає конфлікт, можуть бути різні стратегії поведінки під час безпосереднього конфлікту. Коротко скажіть, що робити, щоб... Ідеальна – це співпраця, коли намагаєшся йти на зустріч партнера, послухати його, щоб разом вирішити проблему. А найгірше – це коли йде боротьба, це прагнення принизити честь, гідність партнера. І тому може бути деструктивний і конструктивний конфлікт. Так, якщо ми не принижуємо честь і гідність партнера, тоді це конструктивний. Ми намагаємося обговорити предмет і оптимальні варіанти вирішення. Якщо ж ми починаємо претензії висувати один одному, тоді йде проблема і це деструктивний конфлікт. І в такому конфлікті треба ще розуміти, що ще можуть бути якісь компромісні варіанти. Ми готові чомусь поступитися при умові, що наш партнер буде поступатися. Є, коли вже дійсно бачимо, що виходить з-під контролю ситуація, тоді вже можна і варіант пристосування, техніку використовувати. Я погоджуюся з цим, хай буде так, аби для того, щоб вщухли емоції, і потім можна було б договорити чи вирішити по-іншому. Не говорити 3 дні, то не вихід. Абсолютно то неправильно. І, на жаль, є такі сім'ї, де можуть демонструвати свою поведінку тим, що ображаються і не розмовляють, але це для оптимальної взаємодії, для гармонійної взаємодії, це дуже поганий варіант, щоб модель поведінки в сімейної. І ще може бути поведінка така, як уникнення. Це коли тимчасово, коли емоції зашкалюють, можна підійти в сусідню кімнату, щоб заспокоїтися, а потім договорити. Але є такі партнери, які хочуть тут і зараз це договорити, а під впливом емоцій роблять це не зовсім конструктивно і гарно. Воно вже як... розростається. Тоді вже зміст і форма того, як вони це говорять, воно вже носить такий образливий характер, знаєте. Люди спілкуються так, як їх, напевно, навчили, так, як вони мали до цього якийсь досвід. Карантин трошечки це все робить більш емоційним. А що робити в тому випадку, коли не виходить самим цей конфлікт вирішити? Дивіться, ми як психологи завжди прагнемо до того, щоб запобігти конфлікту. Можуть бути шляхи запобігання конфлікту, і ми завжди радимо, наприклад, партнерам, подружжю чи батькам і дітьми. Хтось має бути тут мудрим і використовувати такі речі. Перше, говори, підтримай комунікацію, говори і слухай. Дуже часто є категоричність. Я говорю, а мене не цікаві думки мого опонента. І тобі щось дитина може розповісти, чи твій партнер. Все ж таки, дай можливість висловити свою думку, послухай. Оця проблема говори і слухай, вона дуже часто служить, що її неправильно партнери реалізовують, і це служить причиною конфліктів. Далі, це потрібно вміти контролювати свої емоції. Це не ображай і не ображайся. Звісно, що важко, коли вже емоції зашкалюють, це дуже важко це робити. Але на етапі, коли ти ще усвідомлюєш, що зараз ситуація вийде з-під контролю, то скажи собі стоп. Якщо ти не можеш зупинитися, візьми стаканчик води і пий, просто пий, і відчувай, як ці копточки падають.
переключись. Чи просто зроби глибокий вдох і видихай не спіша, рахуючи там до 10. Таким чином дай можливість, щоб емоції вщухли. Далі ще такі можуть бути моменти, що треба не порушувати зону особистісного комфорту. Це також надзвичайно важливо, тому що тут і так буває місце, замкнутий простір. І десь хтось має якесь своє улюблене крісло, хтось диванчик, хтось робочий стіл. І коли туди вмішуються, розрушають якусь там обстановочку, яка там є, якісь звичні, як речі лежать, це викликає дискомфорт, і така дрібниця служить причиною конфліктів. Так, у нас залишилась одна хвилинка. До психолога варто звернутися? Так, якщо вже бачать, що виникають такі проблеми, то тоді ми радимо звернутися до психолога, і зараз можна в онлайн-режимі отримати цінну інформацію і запобігти іншим деструктивним моментам у стосунках. Дякую. Дякую за розмову. Сьогодні ми говорили про те, як пережити самоізоляцію без конфлікту. У студії у нас був Євген Потапчук, доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету. У студії для вас працювали ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладала Оксана Фіновська. Я з вами прощаюсь до наступної теми дня. Бережіть себе. Зустрінемось.